Настав час розповісти вам про найважливіші події, які сталися у нашій країні протягом цього дня. Це програма «Часопис» і я, її ведуча Анна Тішкус. Вітаю вас. 8:00. Розмінування на Луганщині. Знешкодили ще 43 боєприпаси. Піротехніки з Державної служби з надзвичайних ситуацій і далі розміновують на Донбасі. Протягом минулої доби обстежили майже 3 гектари території поблизу Станиці Луганської та у Сватовому. Серед вилученого 32 артилерійські гарматні та 4 ладунки до мінометів. 8:40. Отруєння на Прикарпатті. На Прикарпатті ушпиталили матір із двома дітьми 12 та 11 років. Про це повідомляють у прес-службі Івано-Франківської ОДА. Постраждалі перебувають у стані середньої тяжкості. Нагадаю, раніше стало відомо про отруєння у Львові. 11 осіб потрапили до лікарні після святкування весілля в ресторані. Причину отруєння вивчають. 9:00. Незаконне збагачення. Відповідальність за незаконне збагачення знову з'явиться у Кримінальному кодексі. Відповідного закону сьогодні опублікували в парламентській газеті «Голос України». Документи Володимир Зеленський уніс ще в червні та ухвалив 31 жовтня. Той передбачає кару за придбання посадовцем активів, які на 110 тисяч гривень перевищують його законні доходи. Санкція за такі порушення – до 10 років ув'язнення. 9:15. Загарбання нерухомості в Києві. Виносив свідомо неправосудні рішення. Столична прокуратура оголосила підозру судді. За даними слідства, служник Феміди належав до злочинного угруповання, яке загарбувало об'єкти нерухомості в Києві. Зловмисники використовували підроблені документи. За 2 роки своєї діяльності захопили 3 земельні ділянки, 8 квартир, 2 будинки, 33 паркомісця та гараж. 9:35. Корупційна схема. Вимагали грошей від підприємців і мили через підконтрольні фірми. Слідчі ДБР викрили керівників Департаменту охорони державної таємниці Служби безпеки України. Як повідомила заступниця директора бюра Ольга Варченко, спецслужбівці вимагали від 20 до 300 тисяч гривень із бізнесівця за непритягнення до відповідальності. У приміщеннях департаменту та в оселях фігурантів провели труси. 9:45. Контрабанда цигарок. Сорок тисяч пачок цигарок сховав у дні вантажівки. На пункті перепуску Дольську на Волині зупинили чергову спробу контрабанди. Як повідомляє Державна прикордонна служба, порушником виявився громадянин Білоруси. Вартість вилученої партії – майже 1 мільйон гривень. Розв'язують питання про порушення кримінального провадження. 10:50. Справа неякісних бронежилетів. Підозрюють засновника компанії-постачальниці. У справі про закупівлю неякісних панцержилетів з'явився новий фігурант. Про це повідомили в Державному бюрі розслідувань. Нагадаю, раніше в межах провадження підозри оголосили 5 посадовцям Міноборони. Зокрема, керівникові управи матеріального забезпечення Дмитрові Марченкові. Їм інкримінують завдавання збитків на 100 мільйонів гривень. 11:35. Пожежа в одеському готелі. Відпустили під хатній арешт. Апеляційний суд Одеси змінив запобіжного заходу для Вадима Чорного, власника готелю «Токіо Стар». Нагадаю, бізнесівцеві інкримінують порушення правил пожежної безпеки. У серпні в закладі сталося займання, внаслідок якого загинуло 9 осіб. Адміністраторку раніше також відпустили під хатній арешт. Другий власник готелю – в розшукові. 11:55. Нелегальний бізнес.
Щомісячний прибуток зловмисників сягав мільйона гривень. У Запоріжжі викрили підпільну нарколабораторію. Як повідомляють у Службі безпеки України, виробництво організувало четверо місцевих жителів у квартирі одного з учасників групи. Сировину для виготовлення метамфетаміну замовляли через інтернет. 13:15. Утиски ув'язнених. Розкрадали харчі, закуплені для ув'язнених. Посадовці чотирьох виправних колоній Харкова завдали збитки в державі на понад півмільйона гривень. Завантажені товаром авто затримали працівники СБУ під час чергового виїзду з території колонії. Під час обшуку виявили майже 3 тонни вкрадених продуктів. Також зафіксували нестачу в коморах виправних установ. 13:45. Аварійне приземлення в Одесі. Відмовив двигун. В аеропорті Одеси аварійно сів навчально-тренувальний літак. Як повідомляють у прес-службі литовища, повітряне судно за годину до інциденту вилетіло з аеродрому «Гідропорт». На облавкові перебувало 2 людей. Ніхто не постраждав. Литовище працює у штатному режимі. 13:50. Війна проти олігархату. Інформаційна атака та сплачені мітингарі. Національний банк України заявляє про атаку на себе, що її ініціював олігарх Ігор Коломойський. Про це йдеться в повідомленні прес-служби установи. Зокрема, йдеться про нібито замовлені спекуляції та наклеп. У медіях сплачені мітинги біля стін НБУ і навіть спроби насильницького вторгнення до будівлі банку «Титушків». Нацбанк вважає, що метою таких дій олігарха є дискредитація банку, небажання повертати 5,5 мільярдів доларів, які він заборгував державі, та намагання стати на заваді співпраці України з МВФ. Ми чітко розуміємо, що ця спланована акція проплачена колишніми власниками банків, які виведені з ринку. Особливо ми звертаємо увагу, що, як ми розуміємо, цей захід проплачений Коломойським Ігорем Валерійовичем, колишнім одним із колишніх власників Приватбанку, з метою дестабілізації Національного банку, роботи, створення шуму навколо незалежної інституції. І наша заява заключається в тому, що ми є, були і залишаємося незалежним Національним банком. 14:50. Автобуси для опорних шкіл. Кабінет міністрів України спрямував 600 мільйонів гривень 2020 року на закупівлю автобусів для опорних шкіл. Про це повідомляє Міністерство освіти і науки України. Ця сума на 100 мільйонів більша за аналогічні торішні інвестиції. Усі гроші виділяють на засадах співфінансування, тобто місцеві бюджети мають докласти свої суми. Сьогодні в Україні функціонують 843 опорні школи. Підвезення до цих шкіл здійснюють понад 6 тисяч шкільних автобусів та 842 одиниці орендованого транспорту. 15:00. Кадрові рішення. Уряд звільнив заступницю міністра інфраструктури Олександру Клітину. Про це Четвертий канал повідомили в самому відомстві. Причин звільнення не поточнюють. Нагадаємо, урядовця минулого тижня втрапила в секс-скандал. Публікація народного депутата Антона Полякова містить фрагмент розмови його колег, у якій йшлося про те, що Олександра Клітина начебто домагалася свого крісла через ліжко. Депутатка назвала цю інформацію замовленням і пов'язала її із саботажем реформ у Мінінфраструктури. 15:05. Контрабанда військової техніки. Двигуни для панцерної техніки Збройних сил України нелегально вивозили за кордон. Контррозвідка СБУ завадила крадіжці військового приладдя. Як повідомляють у спецслужбі, у зловмисників вилучили 20 дизельних двигунів, готових до переправлення України Євроспілки. Під час обшуку знайшли інші військові деталі.
15.10. Суд над хабарником. Привласнили 500 000 гривень, що мали піти на ремонт доріг. Перед судом постануть керівник столичного комунального підприємства та директор фірми-підрядниці. Як повідомляє прокуратура Києва, у грудні торік вони уклали 7 угод на реконструкцію автошляхів у Солом'янському районі. Робіт так і не виконали, проте гроші підрядникові переказали. 15.30. Газ для населення. Уряд затвердив програму для населення зі стабільною ціною на газ на весь опалювальний сезон. Про це за підсумками засідання Кабінету міністрів повідомив прем'єр Олексій Гончарук. Згідно з програмою, будь-хто може отримувати газ за ціною 8 тисяч гривень за 1000 кубометрів. І очільник Кабінету міністрів каже, що ця ціна нижча, ніж була торік. Водночас нині за 1000 кубометрів «Нафтогаз» визначив ціну майже 5 тисяч гривень, що понад 30% менше, ніж заклали в програмі. Ми, як уряд, підтримуємо ринкову логіку. Що це означає? Це означає, що ціноутворення на ринку енергоносіїв не повинно бути предметом втручання політики. Тому що, коли політики туди втручаються, це, як правило, популізм, корупція і всі ми несемо збитки. Це дає можливість людині бути гарантовано, гарантовано отримати цей продукт, цей енергоносій за тою ціною, яка є зараз. А вона є зараз досить прийнятною. І таким чином бути захищеним від можливих коливань. Це не є втручанням в ринкове ціноутворення з одного боку, тому що сторони, зрештою, самі між собою домовляться. Якщо людині цей прихід не підходить, вона зможе від цього відмовитись. 15.35. Махінації на митниці. Завдали збитки державі на 78 мільйонів гривень. Детективи НАБУ оголосили підозри колишньому керівникові та ще 5 посадовцям Одеської митниці. Окрім них, також підозрюють колишню урядницю фіскальної служби та 3 представників комерційної фірми. Усім закидають махінації з розмитненням товару. Фігурантів затримали напередодні. 15.50. Медична реформа. Кабінет міністрів схвалив старт 2-го етапу медичної реформи, який заплановано на 1 квітня. Про це розповів прем'єр-міністр після завершення засідання уряду. За словами Олексія Гончарука, аби гроші й далі ходили за пацієнтом, медустанови мають укласти угоди з Національною службою здоров'я України. До того ж, передбачають, що комунальні лікарні під'єднають до національної системи електронного здоров'я «Е-Хелс». Окрім того, уряд спрямував додаткові 1,4 мільярди гривень на виплату лікарняних із тимчасової втрати працездатності, вагітності та пологів, а також на поховання. З 1 квітня у нас змінюється підхід до фінансування системи медицини, системи охорони здоров'я. Це означає, що лікарні стануть автономними, фактично головні лікарі, тобто менеджери лікарень, вони будуть значно більш вільними в розпорядженні коштами. Це дозволить їм більш ефективно управляти тими ресурсами, які в них є. 16.00. Нова платіжна система. Узгодили умови та порядок діяльності. В Україні запрацює міжнародна платіжна система Transfast. Як повідомляє прес-служба Національного банку, вона стане 8-ю іноземною системою на вітчизняному ринкові. Там, додають, сервіс працює у 125 країнах світу. Нагадаю, раніше у Нацбанкові заявили про готовність видати ліцензію для платіжної системи PayPal. 16.10. Незаконне рубання лісу. Деревину вивозили до країн Близького Сходу. На Буковині викрили підприємців, які продавали за кордон нелегальні лісоматеріали. Як повідомляють у СБУ, під час обшуків на складах та у вантажівках вилучили товару майже на 3 мільйони гривень. Наразі визначають інших осіб, імовірно причетних до оборудки.
16:40 – повернення кораблів. Мародерство та псування військового обладнання. Україна розповіла про стан трьох кораблів, які повернули з Росії минулого тижня. Під час засідання ОБСЄ у Відні заступник постпреда України Ігор Лосовський повідомив, більшість зброї на катерах або відсутня, або виведена з ладу. Також зникли навігаційне обладнання, засоби зв'язку та інше майно. Долучно з плафонами, розетками та лампами. 17:25 – боротьба з контрабандою. Затримали у приміщенні спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Вадим Альперін, про розшук якого вчора у Фейсбукові оголосив президент Володимир Зеленський, сьогодні сам з'явився на допит до САП, де був затриманий детективами НАБУ. І зробили це із порушеннями, заявив його адвокат Андрій Федур. Його захисник підкреслив, що разом із клієнтом дізнався про розшук лише із соцмереж. Зазначив, що Альперін – одеський бізнесовець, якого підозрюють у пропонуванні детективам НАБУ 800 тисяч доларів хабара. Через причетність до нечистих схем на митниці він знаний як хрещений батько контрабанди. Про втечу Альперіна під час спецоперації у Фейсбукові написав президент і додав, що впевнений, кордона той не перетнув і ховається в Україні. А тому, хто допоможе в пошуках перемитника, Зеленський пообіцяв цінного подарунка від себе особисто. Я не знаю, хто таку дурню розповів президенту України. Президенту України хтось відверто збрехав. Ніякого державного кордону ні вчора, ні сьогодні мій довіритель не пересікав. Ну, а він переховувався? Ні, він не переховувався. Він просто був не в Києві, не в Одесі. Поки я знайшовся, дзвонився з прокурором, казав, що нас дійсно шукають. Ми не отримали ні жодної повістки, ні повідомлення про те, що йому треба до когось з'явитися. Ми за власною ініціативою знайшли прокурора САП і сказали, ми вас будемо завтра. Наразі Вищий антикорупційний суд обирає запобіжного заходу міському голові Львова Андрієві Садовому. Підтримати його прийшли мер Києва Віталій Кличко і представники партії «Самопоміч», серед яких Оксана Сироїд, Олег Березюк, Тетяна Острікова та Павло Бакунець. Окрім того, партійці заявили, готові брати львівського мера на поруки. Клопотання про взяття на поруки від Асоціації міст України подав і столичний очільник Віталій Кличко. Прокуратура ж своєю чергою просить 50 мільйонів гривень застави. Йому закидають зловживання владою. Справа стосується виділення 2015 року земельної ділянки у Рясному під будівництво індустріального парку. Обвинувачення наголошує, ділянка була розташована за межами Львова, тож у міській раді не мали права нею розпоряджатися. Окрім того, сума, за якою іноземці орендували землю, замала. На думку обвинувачення, угода мала обійтися інвестору у 140 мільйонів гривень, а не у 52. Відтак, держава зазнала збитків. Своєю чергою Садовий наполягає, діяв у межах закону. А сума, про яку заявила сторона обвинувачення, взята з пальця. За кілька хвилин зустрічайте програму «Повечір'я». В гості до Андрія Ткачука завітає міністр екології та природних ресурсів України 2014-2015 років Ігор Шевченко. Я ж вам дякую за увагу, оцінуйте свій час та себе. Побачимось!